Спеціальний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки «Джон Дір». В сучасному світі люди стали байдужими до чужої біди. Вони проходять стороною, сподіваючись, що з ними не станеться нічого поганого. Але, на щастя, є ті, що роблять добрі справи та змінюють життя інших. Сьогодні ми познайомимося з талановитими тернополянами, які не лише пропагують українське мистецтво за кордоном, а й допомагають хворим співвітчизникам. Ансамбль «Збруч» був створений в 1995 році. Ідея створення виникла в Михайла Степановича Рудзинського, ну і також моя ідея. Ми створили ансамбль «Збруч» для того, щоб ми пропагували українську музику, пісню та танець за кордоном. І від того часу ми багато поїздок мали за кордон, на багатьох фестивалях ми були. І спочатку їздили до Польщі, а в 1999 році отець Когут, який проживав в Франції, містечко Маквілер, він сам родом з Конюх, нашої Тернопільської області, запросив наш ансамбль до Франції. І одна єдина умова була тоді отця Когута, ми, звичайно, йому дуже дякуємо, що він нас туди запросив, до Франції, він відкрив нам дорогу, але та умова була одна, щоб наш ансамбль співав службу Божу. Ми тоді підібрали відповідних артистів, артисти у нас не тільки з Тернополя, ми і маємо артистів із Коломиї, із Києва, із Чернівців, то такий з цілої України ансамбль. І ми почали їздити до Франції на фестивалі, ми співали в церквах, на службах Божих, і отець Когут нам дуже багато допоміг. І на такому одному з фестивалів в Ришико-ла-Шато, називається місто у Франції, недалеко Страсбургу, ми були на фестивалі, і під час концерту ми побачили, що грузять інвалідні коляски до великої машини, до тіра. У нас виникло таке питання, чи не можна було б ці коляски якимось чином, ми ще тоді не знали, як це все робиться, якось доставити на Україну, тому що ми знаємо, що на Україні такий стан. А що особисто мене спонукало до цієї така ідея, можна сказати, не ідея, а такий поклик зсередини, з душі. Моя мати була хвора, паралізована, і в той час було дуже тяжко знайти інвалідну коляску. Ми так самі щось там видумували, щось майстрували. А я тут побачив, що майже нові коляски просто так віддаються, вивозяться. Тоді нам сказали, що їх везуть до Африки. Ну і тоді з президентом асоціації оцей гуманітарної з Франції Жан-Марі Гекман ми порозмовляли, і він каже, що він може нам дати 5 колясок зараз, щоб ми відвезли на Україну. Звичайно, у нас виникли проблеми на кордоні, тому що потрібно дуже багато паперів, багато документів і дозволу для того, щоб привезти гуманітарну допомогу на Україну. Але все-таки нам митники допомогли, ми приїхали, ці коляски, ми не знали ще куди давати їх. І в цей час ми зустрілися, були, так Бог нам дав, з Зоєю Анатоліївною Монастирською. І ці останні роки вона вже нам допомагає в цьому. Не так вона нам допомагає, як ми разом вже допомагаємо один одному і ведемо цю таку гуманітарну місію. Ну і тоді така була ситуація, що Арсен Монастирський, то мій дуже гарний друг і товариш, він не тільки мій, а й багатьох людей, він багато-багато допомагав артистам, ну, така була душа людина, і Бог забрав його, а Зоя Анатоліївна створила благодійний фонд. І так вийшло, що Зоя Анатоліївна мала свої плани, ансамблю «Збруч» були свої, але перемінилися, і ми об'єдналися в одне ціле, і от вже багато ми гуманітарної допомоги, багато тонн і багато ліжок, колясок ми привезли на Україну і роздали людям. І це все завдяки благодійному фонду імені Арсена Монастирського. Згадуючи рік, як настало Арсена,
ми зробили в філармонії вечір пам'яті. Який цей вечір вів його гарний друг Григорій Драпак. І тоді в нас виникла ідея, щоб зберегти пам'ять про Арсена. Ми створили благодійний фонд імені його. Ну, чесно кажучи, не дуже уявляли, як, що і як ми можемо робити з цим фондом, але щось хотілося добре робити. На початку ми, діти наші з Арсеном, Артем, Христина, також Грить приєднався, їздили з благодійними концертами по притулках, інтернатах. І ну, хотілося щось більше робити. І тут якраз зустрілися з Василем. Я раніше його майже не знала, бо весь час займалася вихованням дітей і мало кого взагалі знала в Тернополі. Арсена знав майже кожен, з ним не можна було пройти взагалі по місту. Треба було весь час зупинятись. Але дякуючи нашій співпраці з Василем і всім друзям, які пам'ятають Арсена, ми зможемо робити зараз набагато більше з фондом. І приєднали зараз багато людей. Це і державні працівники, і друзі, і артисти. І дякуючи нашим спільним зусиллям, можлива велика робота. І я рахую, що найголовніше – це треба до благодійності привчати наших діток. Ось так Василь Ірмійчук разом з ансамблем «Збруч» долучається до благодійної акції, виступаючи за кордоном і привозячи звідти гуманітарну допомогу для хворих. Ми стараємося допомогти нашим людям, які не мають змоги самі десь придбати коляску чи щось таке. І ми дуже приємно бачити, коли вручаєш ту коляску, вони щасливі такі, приємно так, за них радуєшся. Як відомо, що в цьому світі нічого просто так не буває. Все робиться з Божою допомогою, тому що без Божої допомоги ми нічого не вартуємо на цій землі. Ну і тут одного разу з ансамблем «Збруч» ми поїхали в Францію на фестиваль працювати концерти. Ну і чисто випадково зустрілися з дуже приємними, серйозними людьми, які бачили наш концерт. Потім виявилося, що ці люди займаються гуманітарною допомогою, благодійністю. Тобто допомагають престарілим людям, допомагають людям-інвалідам, які потребують допомоги. Допомагають чим? Допомагають колясками, допомагають інвалідними ліжками цим людям, щоб їм ну, полегшити їхнє життя. Ну і так ми з ними зустрілися, обговорили всі питання. Ну і вони вирішили допомогти все ж таки нам і нашій державі, оскільки все воно гарно виходить, всі гарно живуть, але про таких людей забувають, як завжди, тим більше в нашому суспільстві розвинутому, розумієте, на жаль. Ну і з Божою допомогою, з допомогою цих людей, так ми почали працювати над цим питанням допомоги людям на Україні. Як порівняти, як живуть люди за границею, як живуть нас, це ми це розуміємо, але яке відношення до інвалідів і до дітей-сиріт, і до людей похилого віку, це треба нам, українцям, багато чого навчитися. І дійсно, вони допомагають, в них така техніка, такі, кажуть, коляски є, які на моторах, ну вони їдуть, можуть їхати, виїхати в місто і спокійно собі, як нормальні люди себе почувають. От це в нас того бракує. І так само ми, дійсно, ми грузили, ми це все знаходимо, ми по домах престарілих робимо концерти, ми паралельно ми знаходимо ці колясочки і грузимо Василь Іванович в вуз, всі дружно, і потім приїжджаємо, їдемо, знову шукаємо. І дякуємо таким людям, як є Жан-Марі, це прекрасна людина, йому вже десь, напевно, правда, до 80 років. Але він разом з нами це все шукає, це безподобна людина, я кажу просто. Дякую їм за те. Ну і я рахую, що обов'язок кожного громадянина України – допомагати. Це від Бога, це треба допомагати бідним, сиротам та людям, які дійсно потребують цього. Це наш обов'язок. Це не так просто поїхати до Франції, це 2000 кілометрів в один бік, це великі витрати на транспорт, і там проживання, харчування. Так що я від імені
наших друзів від артистів ансамблю «Збруч». Я хочу щиро подякувати Жан-Марі Гекману з міста Решико-Ла-Шато. Я хочу подякувати меру міста Гарцвіллер Марселю Струбелю. Я хочу подякувати прекрасній людині Андре Кордусу і Бруно Майо, які нам дуже-дуже допомагають. Багато нам допомогли, і нещодавно ми привезли із Німеччини цю гуманітарну допомогу. Це Делінда Бодіїл, яка курірує всі пристаречі будинки на Сарланді, така земля Сарланд. Йозеф Ланг, директор будинку пристарілих місто Кляйн-Бітерсдорф. Біля Берліна ми маємо прекрасного знайомого священника Мюллера, який нам дуже-дуже також допомагає. Ну і, звичайно, вся ця гуманітарна допомога, яка була доставлена сюди, на Україну, а я думаю, що це десь біля 100 тонн вже ми привезли сюди, це більше 5-6 фур ми привезли, тірю. Це воно все завдяки іде людям, які тут нам допомагають у транспорті. Ну, я думаю, що з нашим благодійним фондом, з артистами їздив і головний лікар першої лікарні, головний лікар Козівської лікарні. Багато лікарів з нами їздили, дивилися там, потім допомагали нам транспортом. Для того, щоб кожен з вас міг підтримати наш проєкт, ви можете відвідувати благодійні концерти, які ми час від часу робимо. І маленькі, і великі, і в Березілі, і в театрі, і в філармонії, і по школах, по інтернатах. Якщо ви придбаєте квиточок на такий концерт, то ви кладете частинку своєї допомоги до діянь нашого фонду. Я дуже дякую всім артистам області, всім. Не хочу нікого називати, бо їх дуже багато, хто підтримує наш фонд. І великі колективи, і солісти, і самодіяльні колективи. І дуже за вам за це дякую. Ліжка, привезені благодійним фондом імені Арсена Монастирського, є практично у всіх лікарнях міста. Користуючись нагодою, хотів би подякувати Василю Івановичу, головному лікарю лікарні швидкої допомоги Ярославу Федоровичу Чайківському, за надану можливість в жовтні 2012 року відвідати Францію, відвідати Німеччину. Франції ми зупинялися в Страсбурзі, в Німеччині – Франкфурт-на-Майна. Зустрічалися з представниками благодійних організацій цих країн. Звідти ми отримали безкоштовно в якості гуманітарної допомоги на хірургічне відділення лікарні швидкої допомоги 35 ліжок з пультовим управлінням німецького виробництва та 35 тумбочок приліжкових французького виробництва від вище сказаних меценатів. Подорож запам'яталася дуже теплим гостинним прийомом. В розмові відмічалося неабияке бажання іноземців допомогти нашим хворим людям, допомогти в оснащенні лікувальних закладів, чого, на жаль, нам так на сьогоднішній день бракує. Відділ після отримання даної гуманітарної допомоги десь змінився на краще, пацієнти задоволені. Районна лікарня Козови славиться на всю область талановитими лікарями. Але ще донедавна вона була обладнана старими радянськими ліжками. Завдяки міцній співпраці місцевої влади, благодійному фонду та французів вдалося повністю замінити всі ліжка закладу. Мені дуже приємно, що декілька років тому, значить, я вже працюю ще на цій роботі, що і зараз, значить, доля мене звела з такими потужними людьми, як Зоя Анатольна, як Василь Іванович з фонду Монастирського. Ми, я рахую, що почали і продовжуємо таку плідну, тісну співпрацю на протязі цих років. Нам вдалося спільно разом з фондом і долучаючи до цього цих же самих підприємців, СГ-виробників, значить, тому що, скажімо, якщо була домовленість і друзі, скажімо, в Франції чи в Німеччині, де домовлявся і Василь Іванович, і Зоя Анатоліївна, скажімо, концентрували біля себе обладнання, ліжка, інвалідні візочки, милиці, постіль, посуду, стомат-кабінет, то була проблема, чим привезти, як привезти. Немало, небагато. Сьогодні з Франції
великовантажна машина, як кажуть народі, фура, вартує, значить, в межах 3 тисяч євро, з Німеччини більше 2 тисяч євро. І я вдячний нашим господарникам, нашим і виробничникам, СГ-виробникам, підприємцям, тому що десь без проблем знаходила спільна мова, і постійно, це декілька разів, ми, скажімо, вони виявляли бажання і не відмовлялися, точніше, профінансувати те, щоб транспортні засоби привезли до нас. Тобто є команда? Лікарню. Ну, я рахую, що є, а з боку більш видніше вам судити. Значить, і далі ця співпраця продовжується. Сьогодні ви будете мати можливість побачити в наших корпусах багатофункціональні ліжка. Сьогодні у нас є і УЗД-апарати, і стомат-кабінети, і так далі, про що я вже говорив. А таким дуже позитивним моментом було, коли до нас приїхав Жан-Марі, це чоловік з Франції, який очолює там благодійний фонд, де, скажімо, концентрує біля себе і шукає, вишукує обладнання. І подивився спочатку в нас, в якому стані оці ліжка, як гамаки, так би мовити. Остання лікарня оснащена, яким ну, на теренку. Так, я ж не кажу, що дуже погано, але ж ну, побачив він це, побачив, десь скривився, а через рік ми ну, гарно з ними повелися, прийняли, і через рік він знову приїхав своїми товаришами. Це старші люди, яким поза 70. І надзвичайно зворушливо було бачити на сльозах цих старших французьких людей сльози, сльози радості, що вони допомогли, що вони допомогли і що це воно не пішло де, що його ніхто не продав, що воно пішло дійсно в лікарню, що воно пішло дійсно людям, і люди з цим користуються. І ця мета, яку вони перед собою ставлять, 100% виконана, їм це було дуже приємно, а нам ще більше. В Козівській лікарні пацієнти отримують кваліфіковану допомогу та дбайливий догляд. Дідусі та бабусі, які все життя важко працювали, почуваються тут як вдома. Я щитову вдарила. Ти не замітила? Пішла в терапію, лежала 3 неділі. Доктор ще сказав, що мені то нариває. Але то вже прийшов край. Кажу до докторки, докторка, вже пішла. Коли вже край, то тоді до лікаря. Так. Я кажу, доктор, мені того нариває. Вона каже, ну ви чого мені більше не сказали? Та що ти визвала хірурга, хірург почистив, ти перебрав сюди мене. Так я тут ще опинила. Ну таке ставлення тих медичних працівників, як доктор, так медсестри, так ті молодші медсестри, що я так ще не бачила. Я вже всюди лежала. Я в Тернополі, у Львові лежала, 6 разів я у Львові лежала в лікарні. На такого ставлення не було, як тут кого. Мене прооперували в Козівській районній лікарні на вени. Зараз я лежу, прооперували тому 5 днів. Надіюся, що в майбутньому я буду ходити і все буде добре. А зараз, правда, то ще хвора нога і важко ходити. Повністю довіряю лікарю Богдану Григоровичу. Він досить хороший хірург і добре зробив операцію. Я тут працюю медсестрою вже 29 років. Маю великий досвід, великий стаж і все стараюся, щоб ті хворі все були від нас задоволені. Ми їм стараємося лікувати, таблетки дати, тиск поміряти. Все стараємося, щоб вони були від нас, мали задоволення. Бо ми з ними в одному районі живемо, разом спілкуємося і щоб вони від нас ніякої обіди не мали. Мені дуже приємно, що на такі прохання благодійного фонду відгукнулися ці прекрасні люди з Козови. Особливо мені хочеться подякувати голові адміністрації Юрію Йосиповичу Пудлику, що завдяки його старанням, я знаю, що він приклав дуже багато зусиль, щоб підприємці району знайшли ті кошти, які вони проплатили за машини грузові. І ми привезли сюди через благодійний фонд 100 ліжок. Ми поміняли. От бачите, ці ліжка є тут. І люди, напевне, будуть дякувати головному лікарю Юрію Йосиповичу, будуть дякувати і голові адміністрації, всім будуть дякувати за те, що вони приклали дуже багато зусиль. А я ще хочу подякувати меценату з Франції Жан-Марі Гекману, який
тут був в цій лікарні і пам'ятаю ті сльози радості. І я дякую йому, що він знайшов ці ліжка у Франції. Я дякую артистам ансамблю «Збруч», які там грали безкоштовні концерти, звозили ті ліжка. Звозили ліжка там на склади, а потім вже завдяки голові адміністрації машинами, транспортом ми доставили сюди на Козівщину. Я дякую благодійному фонду, який звоє Монастирський, яка приклала багато зусиль для того, щоб оформити всі документи через Київ, бо це не так просто, і через митницю ми це все зробили і безкоштовно все передали Козівській районній лікарні. На жаль, наше життя лише мить у безкрайній галактиці. Але те, що воно нам дано, вже щастя. Творімо добро своїми думками, словами та вчинками, як це роблять люди, про яких ми вам сьогодні розповідали. Дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Генеральний партнер програми – компанія «Механік». Офіційний дилер техніки «Джон Дір».